Запоріжжя відвідав експерт німецької туристичної асоціації Ганс Ульріх Трозієн. Розповів про секрети успіху туризму на прикладі інших країн та запропонував ефективні інструменти для його розвитку у Запоріжжі. Серед них – створення кластерів, тобто об'єднань підприємств, які працюють у сфері туризму. Учасники лекції запропонували власні ідеї. Наостанок експерт зазначив, що розвиток туризму вимагає постійної роботи, а також співпраці з органами влади. У центрі уваги повинна бути якість. Ми намагаємось робити усе якісно. Звичайно, це трохи дорожче, але ми впевнені у тому, що якісна робота завжди виправдовує себе. У вас дуже гарна природа, багато зелених міст, чудова інфраструктура. У вас є багато цінностей, якими можна і треба ділитись. Дуже важливою є співпраця бізнесу, але я хотів би зробити акцент на тому, що важливо співпрацювати з міською владою та усіма міністерствами, адже їм також цікавий розвиток туризму, і вони допомагатимуть вам у цьому.